Вже четвертий рік поспіль організатори Закарпатського військового ліцею влаштовують турнір з боксу, який присвячують пам'яті свого загиблого випускника Олега Тюрікова. Тим самим ми вшановуємо всіх наших ліцеїстів, які захищають випускників нашого ліцею, які захищають наразі нашу Україну. Знак його, щоб його ім'я якось вдосконалити, щоб його ім'я знали і воно мало більше статусу. Це не єдиний турнір, який влаштовує ліцей. Загалом даний навчальний заклад проводить турніри із інших видів спорту, а саме з рукопашного бою і самбо, які також присвячують пам'яті своїх загиблих у зоні АТО вихованців Володимира Ціриха і Василя Білака. Чому саме спортивні турніри? Тому що ми ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою і само собою, що спортивні турніри самбо хвилів, як то кажуть. Серед тих, хто бере участь у турнірі, є ті, хто займається боксом професійно, але також долучаються і любителі. Тому учасники, перш ніж вийти на ринг, ретельно готуються до змагання, проходять спеціальний відбір і на сам кінець – жеребкування. У нас сьогодні учасників 22 ліцеїста в 7 вагових категоріях. Бойов буде проведено порядку 15. Сьогодні фінальні бої. Звичайно, що кожен учасник отримає грамоту і учасник отримає грамоту за участь. Перші, друге, третє місця отримують дипломи ліцею-інтернату. І у нас є перехідний кубок, який отримує команда-переможець. Для організаторів турніру найбільшою проблемою було знайти професійного рефері. Адже молоді боксери не можуть судити бій. Цьогоріч ця завада була подолана. Согласно этого, как его, правил Федерації бокса, б'ються по одной минуте 3 раунда, но мы стараемся не доводить, например, как я сказал, когда я выступал в начале, когда мы открывал этот турнир, то стараемся не доводить до нокдаунов, тем более до нокаутов. Я попросил судей в случае сильных ударов сразу останавливать. Це дуже цікавий досвід, говорять учні ліцею. Настрій тут бойовий і переможний, але не проходить повз увагу і те, що всі підтримують і вболівають один за одного. І ті, хто просто прийшов подивитися, і самі учасники турніру. У мене є багато друзів моїх, які будуть зараз виступати, і я дуже за них вболіваю. Я буду їм допомагати. Ці змагання, вони як просто перевірити свої навички, як спортивний інтерес спробувати посувати з іншими суперниками. Для мене це як чисто спортивний інтерес. І ще до того, що я просто люблю займатися такими видами спорту. Інтересно побоксувати, є достойні противники. Я б не сказав, що я тут найсильніший. Багато є у нас боксерів, хто виступав теж на такому рівні, на чемпіонаті України і так далі. Деякі є змога взводу, скорше, швидше за все, що за всі взвод. Ну, боліваємо ми за всіх. Це наші учні, це наша молодь, ми всіх за них боліваємо. Головною метою подібних змагань є виховання, каже Юрій Захаров. Виховання мужності. Тут ліцеїсти вчаться терпляче зносити усі труднощі військової служби. Ну, не кожен здатен вийти на ринг, це дійсно великий подих. Ви бачили останній бой, не міг вже вести, тобто він не так сильно підготовлений, але ми приветствуємо те, що він мужественно вийшов в ринг. Ми, взагалі, ліцеї виховуємо майбутніх офіцерів. Саме тут, на рингу, гартується дух і виховується головне вміння майбутнього захисника вітчизни – тримати удар.